У Черкаському національному відбулася презентація книги Михайла Слабошпицького. Захід організував завідувач кафедри української літератури та компаративістики професор Володимир Поліщук. Щодо організації, я не скажу, що надто складно. Ну, основна проблема все-таки знайти час, коли більш-менш оптимальний, щоб можна було залучити якомога більше слухачів і глядачів, оскільки ці книги чи ця тематика цікава і студентам, і викладачам, і вчителям, і бібліотекарям, і письменникам, тут доволі широкому колу зацікавлених людей. Один такий штрих, що практично всі книги були розкуплені, більше того, це, мабуть, вперше в моїй практиці випадок, коли не вистачило книг презентаційних для тих студентів і для інших читачів, які б хотіли придбати цю книгу. Письменник презентував другу книгу мемуарів «Тіні в дзеркалі». «Тіні в дзеркалі», я сказав, що кілька епізодів мені згадалося, які не вийшли в другу книжку. Ну і це, мовляв, вже мої читачі вважають, що це вже заявка на третю. Взагалі, я на зустрічі вже вдруге, і мені дуже сподобалася зустріч. Завжди цікаво поспілкуватися з якоюсь новою людиною. Плюс я вже вдруге приходжу, тому можу порівняти їхні презентації автора. Взагалі, книжка Слабошпицького дуже корисна як для філологів, так і для журналістів, тому що можна почерпнути якісь цікаві слова. От моя подружка купила собі цю книжку, і я обов'язково візьму в неї почитати. Спілкування відбувалося у формі діалогу. Участь в обговоренні взяли письменники, викладачі та студенти. Я не хотів писати мемуари в стилістиці тих мемуарів, які пишуть у нас на дорогу. Бо ці пишуть мемуари або для звеличення когось, себе часу, і або ближніх, або для того, щоб звести рахунки з кимось. Над сюжетом працювали Анна Сережникова, Таїсія Матрос та Оксана Секретаренко.